Просто як три кроки. Володимир Зеленський окреслив етапи реінтеграції Донбасу і Криму. У притул за 5 років українська сторона розкрила плани на зустрічі з представниками НАТО. Та резолюцію про імпічмент Трампу вже завтра розгляне Конгрес, оприлюднено текст документа. Важливі та актуальні події дня, що минає, оглянемо в новинах на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Мінометними обстрілами розпочали добу на фронті російські окупаційні війська. Вночі вибухи ворожих мін калібру 82 міліметри були зафіксовані поблизу Зайцевого та Кримського. Окрім мінометів, противник застосував на цих ділянках гранатомети та стрілецькі озброєння. Протягом минулої доби ворог здійснив 9 атак, використавши міномети, бронетехніку та стрілецьку зброю. Ворожі вогневі удари фіксували поблизу Богданівки, де найближчим часом планують розвести війська. Наказом командувача в зоні проведення операції об'єднаних сил на Донбасі запроваджено жовтий режим. У штабі операції пояснили, це означає введення певних обмежень для цивільних осіб. Так, зокрема, перебувати в зоні ООС можна лише за наявності посвідчення особи. Якщо документів немає, людину затримують. Військові та правоохоронці мають право оглядати особисті речі та автівки, заходити до житлових приміщень, установ та офісів, а за певних умов забороняти пересування осіб та транспорту на окремих ділянках. В разі невиконання законних вимог або вчинення громадянами неправомірних дій, силовики мають право за крайньої необхідності застосувати зброю та спецзасоби. Рішення про розведення військ на Донбасі – помилка. Зокрема, про це заявив лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук. За його словами, політсила має чимало доказів того, що 7-денного режиму тиші не було дотримано. Вакарчук зазначив, що напередодні і позавчора в районах, де оголосили про розведення військ, насправді лунали ворожі постріли. Ми маємо точну інформацію, що буквально позавчора і вчора лунали постріли безпосередньо біля лінії розведення, в тих місцях, про які йде мова. Кожного разу, коли ми йдемо на поступки, там, де протилежна сторона не збирається йти на ці поступки, ми в квадраті послаблюємо свої позиції. За кожен розведений метр з нашого боку, без чіткого виконання умов з боку Росії, ми будемо вдвічі більше відплачуватись на майбутнє. Тим часом 3 етапи повернення Донбасу визначив президент Зеленський на форумі єдності в Маріуполі. За словами глави держави, на першому етапі слід завершити гарячу стадію та припинити вогонь. Другим етапом має стати примирення людей та пошук консенсусу. На третьому етапі українські території, тимчасово окуповані Росією, мають мирно реінтегруватися в Україну. Причому йдеться про території Донбасу і Криму, підкреслив Зеленський. Варто зазначити, що 20-хвилинну промову, зачитану з папірця, представники СМІ слухали в окремому від президента приміщенні. Нам потрібен мир на наших умовах. Для цього України має бути сильна позиція. Вона можлива у разі збереження санкцій. Саме тому сьогодні такими важливими є Мінський процес та зустріч в нормандському форматі. Вона має відбутися. І ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі, щоб припинити війну та повернути наші українські території. За 5 років Україна планує у притул наблизитися до вступу до НАТО. Це основний меседж сьогоднішньої зустрічі в Одесі. Нагадаю, там перебуває делегація високопосадовців Альянсу на чолі з генсеком Єнсом Столтенбергом. Продовжить тему Андрій Анастасов. Напередодні візиту делегації до Одеси прибули 4 кораблі країн НАТО. Це протимінні тральщики з Італії, Іспанії, Румунії та Болгарії. Сюди ж до морвокзалу сьогодні приїхали члени Північно-Атлантичної ради Альянсу. Це посли 29 держав. Очолив групу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Це Одеський морський порт, а ось там Одеса.
Екскурсію для Столтенберга проводить віце-прем'єр-міністр України Дмитро Кулеба. Каже, дедалі більше українців підтримують євроатлантичну інтеграцію. А після російської воєнної агресії це вже не спонтанне, а цілком усвідомлене рішення людей. Ми встановили для себе амбітну ціль за 5 років досягнути відповідності принципам та критеріям членства в НАТО. Альянс теж зробив свій вибір, коли у рішенні Бухарестського саміту 2008 року визначив, що Україна стане членом НАТО. Ми виходимо з того, що це рішення буде виконане. Генсек НАТО своєю чергою вкотре заявляє, що Альянс підтримує суверенітет та цілісність України, готовий допомагати практично, політично та продовжувати зміцнювати українське військо. Щодо ситуації на Донбасі, Столтенберг зазначає, НАТО вітає зусилля, спрямовані на розведення сил в прифронтовій зоні. Ми вітаємо нову динаміку, яку започаткував президент Зеленський, спрямовану на мирне розв'язання конфлікту. Але ми твердо наголошуємо, Росія несе чітку відповідальність за виконання мінських домовленостей. Вона повинна вивести всі свої збройні сили, всіх своїх офіцерів зі сходу України і припинити дестабілізувати країну. Вже завтра делегація НАТО вирушає до Києва. Очікується, що Єнс Столтенберг зустрінеться з президентом Зеленським та виступить з промовою у Верховній Раді. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. Тепер до інших тем. Опалювальний сезон в Україні почався, але не для всіх. У холодних оселях поки що чекають на тепло жителі двох міст на Львівщині – Новояворівська та Нового Роздолу. Це загалом майже 60 тисяч людей. Затримка сталася через те, що приватна компанія, яка керує місцевими ТЕЦ, так і не виплатила заборговану зарплату працівникам теплоелектростанцій. Ті, відповідно, страйкують, відмовляючись працювати безкоштовно. Деталі розкаже Христина Гашенко. Новий Розділ – один із міських дошкільних навчальних закладів. Наймолодші вихованці, закутані в найтепліший одяг, рятуються від холоду за допомогою електрообігрівача. Температура тримається так, в основному в тих межах – 15-16. Якщо трошки сонечко, то може бути 17. Ну, більше не піднімається. Так одягатися дітворі доведеться ще не один день. Працівники місцевої ТЕЦ наразі тепло запускати не планують. Управитель теплоелектростанції заборгував людям зароблене за кілька місяців. А ми ціле літо вже кликали сюди, і мера він раз був, і сюди зверталися. То ж від червня місяця не виплата, а де ж він був ціле літо? Аби жителі Нового Роздолу таки отримали тепло в квартирах, місцева влада погодилася позичити приватній компанії управителю теплоелектростанції 1 051 000 гривень. Ще майже 2 мільйони виділять з обласного бюджету. Буде винесено на розгляд виконавчого комітету рішення про перерахування коштів на ПП «Гарант Енерго» для того, щоб перемонтувати комунікації, привести місто до належного стану. Із цих грошей компанія управителю обіцяла погасити заборгованість по зарплаті працівникам Новороздільської ТЕЦ за червень та частково за липень. Мають дати на тижні перший транш, тільки першу половину зарплати. І туди ми будемо робити вже підготовку до запуску ТЕЦ. Не запускати, а тільки підготовку. До другий транш, туди вже там запускали ТЕЦ повністю. Щоб перевірити та підготувати мережі до опалювального сезону, потрібно кілька днів і гроші, розповідають працівники теплоелектростанції. Того року у нас було 2 сварщика, вже 2 розрахувалося, вже частина людей розрахувалася. Треба мати з чого формувати людей зміни. Тому що людей менше. Але якщо б платили, може люди би і вернулися. Без тепла на Львівщині залишається і майже 30 тисяч жителів міста Новояворівськ. Там проблема така ж. Компанія-управитель заборгувала зарплатню робітникам. Коли люди отримують зароблене, а жителі міста, відповідно, теплі батареї невідомо. Директор компанії-управитель говорити із журналістами відмовився. Проблеми на обох ТЕЦ почалися ще торік, коли через розслідування стосовно попередніх власників НАБУ арештувало майно підприємств. Пізніше Нацагентство з розшуку та менеджменту активів призначило приватну компанію управляти обома теплами. Електростанціями. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. 11-річна дівчина ледве не загинула в Черкасах, упавши з висоти на території одного з місцевих довгобудів, до речі, просто в центрі міста. Дитина відбулася лише з трусом головного мозку та подряпинами. Втім, місцеві жителі бояться, що нещастя може повторитися. Адже заморожений будівельний майданчик ніхто не охороняє і ніщо не заважає дітям потрапити на нього.
Купи сміття, чагарник та величезна цегляна будівля. І це у середмісті Черкас. Буквально за кілька метрів від площі Богдана Хмельницького височіє коробка проєктного інституту. Ця недобудова у самісінькому центрі міста стоїть вже не один десяток років. І судячи з написів на стінах, це найулюбленіше місце відпочинку для черкаських підлітків. Від батьківського контролю тут можна сховатися за величезним парканом та екстремальних розваг, схоже, вистачає. Днями тут з третього поверху будівлі зірвалась 11-річна дівчинка. Від удару вона знепритомніла. На щастя, дитина відбулась з трусом мозку, подряпинами та переляком. Щоправда, поспілкуватись з нею медики нам не дозволили. Людей, які живуть та працюють поряд з Довгобудом, інцидент аж ніяк не здивував. Михайло Шитко каже, сам не раз ганяв з території недобудови підлітків. Вони проходять сюди, заходять з того боку, а там вже є ці прильоти. Забираються на кришу і там собі постійно перебувають. Після нещасного випадку прохід, яким діти пробиралися на територію будівництва, вирішили замурувати. Зранку тут працюють будівельники. Вже кілька років, як Довгобуд придбала приватна будівельна компанія. Планували звести житловий будинок, але не можуть домовитись із містом, запевняють приватники. З 2016 року вони намагаються відсудити у міської ради землю під Довгобудом. Та поки що безрезультатно. Свої провини у тому, що дитина постраждала, вони не вбачають. Повинен відповідати той власник земельної ділянки, на якому воно зараз знаходиться. Тобто в даному випадку, оскільки воно не оформлено, і ми просили для того, щоб отримати і оформити на нас. А от міськвиконком іншої думки в управлінні інспектування наголошують, будівельний майданчик компанія мала не лише огородити парканом, а й поставити охорону. Там порушення на порушення. Там санітарний стан, там жахіття. Сьогоднішнього дня приїхав інспектор, склав припис. Воно взагалі було там доступ безперешкодний. Там в заборах були дірки. Наразі його латають і закривають огорожу, щоб туди не було доступу вільного. Тепер власник має сплатити 1700 гривень штрафу за неналежне утримання території Довгобуду і унеможливити потрапляння туди сторонніх. Але містян це не заспокоює. Люди впевнені, єдиний вихід убезпечити об'єкт – це знести його або якнайшвидше добудувати. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Продовжуємо випуски. Тепер до інших тем. Ще одна канадська провінція визнала Голодомор геноцидом українців. За відповідний законопроект у третьому, останньому читанні проголосували депутати Британської Колумбії. Вона стала шостою з-поміж 13 провінцій та територій Канади, де місцева влада визнала Голодомор. Відтепер у кожну четверту суботу листопада в цій провінції шануватимуть пам'ять жертв геноциду українського народу. На державному рівні Канада визнала Голодомор ще 2008 року, а торік у Торонто відкрили меморіал загиблим від голоду, штучно влаштованого більшовицькою владою в Україні. Київ, а не Київ. Відтепер писатиме авторитетне британське видання Financial Times. Щоденна газета відмовилася від вживання русифікованої назви української столиці, дослухавшись аргументів української сторони. Глобальну кампанію за правильне написання слова «Київ» в англійській мові торік запустило вітчизняне МЗС. Відтоді до неї долучилися десятки аеропортів та медіа в усьому світі. Дочасним виборам бути британські депутати висловилися за проведення позачергових виборів до парламенту. Уперше за майже століття громадяни голосуватимуть у грудні, напередодні Різдва. Які ж настрої в британському парламенті, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Рівно за тиждень усі ці люди опиняться без роботи. Парламент розпускають, а депутати почнуть боротьбу на округах за те, щоб повернутися на ці зелені лави. Вони відпрацювали лише 2 із 5 років парламентського терміну і йдуть на дочасні вибори. Вибір на цьому голосуванні дуже очевидний. Люди мають шанс обрати реальні зміни після років скорочень бюджету, приватизації та податкових благ для найбагатших. Найважливіше те, що наша команда згуртована, і ми готові забезпечити чудове майбутнє для нашої країни. А це протилежне від того, що пропонує нам партія лейбористів. Втім, далеко не всі жадають знову посісти місця у палаті громад. 50 депутатів із різних партій вже заявили, що не висуватимуть своїх кандидатур на грудневому голосуванні. Серед них так званий батько парламенту. Кен Кларк працював депутатом найдовше. Він був в урядах Маргарет Тетчер, Джо
Джона Мейджора та Девіда Кемерона. Оскільки батько парламенту покидає ці стіни після безперервних 49 років служби, я хочу віддати йому честь. Високоповажний пан – один із найвідоміших політиків нашої країни, кого найбільше поважають. Дякуємо за службу парламенту, за службу його округу та за його службу нашій країні. Також на пенсію виходить онук Вінстона Черчилля сер Ніколас Сомс. Серед тих, хто не збирається повертатися, і молодший брат прем'єра Джо Джонсон. Він не погоджується із Борисом щодо Брекзиту, тож вирішив відсторонитися від великої політики. А от Гайді Аллен обридло миритися із побічними ефектами депутатської роботи. Я виснажена втручанням в моє приватне життя, паскудствами та залякуваннями, які стали нормою. Ніхто на жодній роботі не повинен миритися з погрозами, агресивними імейлами, образами на вулиці, прокльонами у соціальних мережах і встановлювати кнопки виклику поліції вдома. Втім, жодне із 650 місць у парламенті порожнім не залишиться. Партії вже розпочали передвиборчі перегони. Навіть не чекаючи, коли закон про дочасні вибори набере чинності. Документ наразі проходить затвердження у Палаті лордів та має бути підписаний її величністю. Втім, це лише формальності. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Міністерство закордонних справ Ізраїлю оголоштувало страйк. Тимчасово не працюють усі дипломатичні представництва цієї країни за кордоном, зокрема в Києві. Таким чином відомство відреагувало на рішення Міністерства фінансів скоротити видатки на роботу дипломатів, а ще заднім числом оподаткувати представницькі витрати, не підтверджені квитанціями. Внутрішній конфлікт заморозив роботу дипмісії Ізраїлю в усьому світі. Відвідувачів не обслуговують, в'їзд на територію представництв заборонений. Скільки триватиме страйк – невідомо. У Конгресі Сполучених Штатів оприлюднили текст резолюції щодо імпічменту Трампа. Голосування документу відбудеться завтра. В разі прийняття резолюція дасть змогу формалізувати процедуру імпічменту та перейти до наступного етапу розслідування звинувачень у цій справі. Також документ виписує порядок слухання свідків у комітеті розвідки. Ну, а ще, за словами спікерки Палати Ненсі Пелосі, має допомогти вплинути на адміністрацію Трампа. Раніше Білий Дім відмовляв надавати документи Палаті представників, а також забороняв свідчити у справі імпічменту. Анкара під санкціями. Американські конгресмени зважилися на небачений тиск на Туреччину. За що саме голосували і чому це рішення може як ніколи посварити дві країни, розкаже Дмитро Анопченко. Поки Дональд Трамп намагається помиритися з Туреччиною, Конгрес проводить власну політику – санкцій і тиску. Палата представників проголосувала відразу за два рішення з серйозними наслідками. Перше – законопроект 4695, названий «Pact Act» – закон про захист від конфлікту з боку Туреччини. Документ зобов'язує президента Трампа ввести санкції проти тих, хто причетний до військової операції Анкари в Сирії, зокрема проти турецького міністра оборони. А ще стосовно будь-яких іноземців, що поставляли Туреччині товари і послуги, які згодом могли бути використані для вторгнення. Таким людям заборонять в'їзд у Сполучені Штати, заморозять їхні активи. Конгресмени також зобов'язали главу держави завдати по Туреччині і фінансового удару, запровадити санкції відносно одного з найбільших державних банків – Халкбанк. У міжнародній практиці прийнято, що будь-які санкції зазвичай не стосуються першої особи – глави держави. Згадаємо навіть КНДР або ту саму Росію, де жоден американський санкційний пакет не б'є особисто по Путіну, максимум по його оточенню. Але зараз конгресмени пішли ще далі. Зобов'язали Держдеп, Мінфін і розвідку зібрати і надати їм детальну інформацію про всі активи, доходи, інвестиції і навіть ділові інтереси президента Туреччини Реджепа Ердогана і всіх членів його родини. А ще Білий Дім зобов'язали запровадити додаткові санкції у зв'язку із закупівлею Анкарою російських зенітних ракетних систем С-400. Паралельно конгресмени затвердили ще один документ. Коротка резолюція, всього на 4 сторінках, але наслідки її можуть бути ще серйознішими, ніж у санкційного пакету. Більшістю голосів Палата представників схвалила резолюцію про визнання геноциду вірмен в Османській імперії. Мова про події часів Першої світової, коли турки провели масову депортацію і винищення вірмен, що жили в країні. Аналогічні резолюції конгресмени пропонували протягом десятиліть. Втім, жодну з них навіть на голосування не вносили. Така болюча це тема для Туреччини. І так серйозно вона здатна погіршити відносини Анкари з Вашингтоном.
У Єревані з приводу цього документа радіють. Вірменія офіційно подякувала Конгресу. У Туреччині терміново викликали на килим в МЗС посла Сполучених Штатів. А президент Ердоган вже заявив, його країна цей документ не визнає. А турецький парламент відповість Америці. Більш серйозного удару по самолюбству Ердогана завдати було неможливо. З одного боку – дражливий історичний конфлікт, з іншого – спроба вдарити по ньому особисто і його сім'ї. Закон про санкції за правилами ще повинні затвердити в Сенаті, а там вже зараз потужна опозиція цьому рішенню. Кажуть, потрібно ретельно все продумати, вперш ніж запроваджувати санкції проти союзника у НАТО. Та ще й коли американська економіка так тісно пов'язана з турецькою. Так що цілком можливо, що формулювання пом'якшать або зовсім поховають цей документ. Інша справа – резолюція про геноцид, її не переглянути. І це саме по собі здатне максимально роздратувати Туреччину і відштовхнути її від Сполучених Штатів в бік Москви, чим охоче скористаються в Кремлі. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Жорсткіші умови отримання дозволів на володіння зброєю та активна боротьба з розпалюванням ненависті в інтернеті. Уряд Німеччини затвердив пакет заходів із боротьби з правим екстремізмом. Це відповідь політиків на теракт у Галле. Там на початку жовтня ультраправий радикал Штефан Бальє спочатку спробував прорватися до синагоги, а потім відкрив вогонь у центрі міста, убивши двох людей. Тетяна Логунова розкаже більше. Легально придбати зброю в Німеччині нелегко. Щоб отримати дозвіл на володіння, заявник повинен довести, що він повнолітній, психічно здоровий, не має судимостей та адміністративних покарань, алкогольної і наркотичної залежності. А ще переконливо обґрунтувати, навіщо взагалі потрібна зброя. Підставою може бути членство в стрілецькому чи мисливському клубі або необхідність самооборони у зв'язку з професійною діяльністю. Цього недостатньо, вважають німецькі політики, і пропонують зробити умови отримання дозволу на володіння зброєю жорсткішими. Передбачається, що незабаром усіх охочих буде перевіряти Федеральне відомство з охорони Конституції. Його співробітники отримають право не тільки відмовляти заявникам, але й відкликати видані раніше дозволи. Жорсткіше боротися планують із розповсюдженням ненависті в інтернеті. Зараз соціальні мережі видаляють усі подібні дописи і коментарі, які з'являються в німецькому сегменті. Політики ж хочуть зобов'язати їх не тільки блокувати заборонений контент, але й повідомляти про порушення у правоохоронні органи. У випадках, коли йдеться, наприклад, про погрози вбивства чи розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Зараз ми шукаємо інструменти, які дозволять активніше боротися з розпалюванням ненависті. Ненависті і ворожнечі в інтернеті. Обговорюється можливість зобов'язати провайдерів повідомляти про такі випадки спеціальній структурі. Це дасть нам можливість швидше притягати порушників до відповідальності. Пропозиції уряду ще має затвердити парламент. Очікується, що голосуватимуть за це депутати на початку наступного року. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Ну, а далі новина на замітку фанатам Гаррі Поттера, чи, можливо, Анрі Потьє. Дипломовані маги з'являться у Франції. Уряд країни офіційно визнав новий фах і надав статус коледжу Академії магії в Парижі. Хто вступає до нестандартного вишу та чого саме там навчають, дивимося далі. Найголовніша запорука успішного фокусу – нікому не розкривати секрет дійства. Проте у Міністерстві праці Франції так не вважають. Відомство офіційно визвало Академію магії у Парижі коледжем. Тепер кожен охочий після закінчення середньої освіти може стати дипломованим магом. Єдине, що відрізняє академію від інших вишів – відсутність державного фінансування. У нас є диплом, який визнає держава як еквівалент дворічного навчання після середньої школи. Відтепер наш заклад має рівні права з іншими мистецькими коледжами. Ми дуже щасливі, що уряд країни підтримує розвиток культури. Обсяг занять – 35 годин на тиждень. Серед навчальних дисциплін – теорія карткових фокусів, історія магії та основні засади ілюзійної майстерності. Студенти отримують гарні оцінки, якщо зможуть ошукати викладача. Той, хто не надто охочий до виступів перед публікою, вчиться продюсувати шоу-програми. 18-річний Томас – студент першого курсу Академії магії. Каже, що малим захоплювався фокусами, а в 14 років зрозумів, хоче сам їх робити, а коли виросте – працювати ілюзіоністом. На сайт навчального закладу натрапив в інтернеті та відразу подав документи на вступ.
Магія – моя пристрасть. Хтось бажає заробляти на життя музикою, я хочу своїми ілюзіоністськими навичками. Заняття у нас дійсно захоплююче. Я навіть не встигаю помітити, як минає день. Навчання в академії не дешеве. Тримісячний курс – майже 15 тисяч євро. Батька хлопця Тер'єрі Біорет переконаний. Зараз людям не вистачає розваг, тож попит на фокусників та ще й дипломованих більший, аніж на юристів чи медиків. Чоловік готовий платити будь-які гроші, аби син зміг реалізувати свої амбіції. Спочатку ми шукали для Томаса приватні заняття магією. Коли ж дізналася, що уряд офіційно надав статус коледжу цій академії, зробили свій вибір. Ми щасливі, що наш син займається улюбленою справою. Окрім денного навчання, Томас отримує багато домашніх завдань, з якими нерідко справляється далеко за північ. Проте хлопець не засмучується. Каже, щоразу, коли тасує колоду карт, уявляє, що настане день, коли він перевершить найвідомішого ілюзіоніста світу – Девіда Копперфільда. Тарас Пилипець, новини телеканалу «Інтер». Тепер ближче до реальності. Новий спосіб очищення річок від пластику вигадав екопідприємець із Нідерландів. 25-річний Боян Слад представив у Роттердамі апарат, що виловлює сміття у воді. Увесь зібраний мотлох віддають на переробку. На створення машини пішло 4 роки, а за день Ocean Cleanup може зібрати до 50 тонн пластикового непотребу. Два такі апарати вже працюють в Індонезії та Малайзії. Вартість плавучого сміттезбірника – 700 тисяч євро. І нагадаю, що на зустрічі G20, яка відбулася влітку цього року, світові лідери домовилися про спільну боротьбу з пластиком в океанах. Це всі повідомлення випуску, але не забувайте, що рівно о 20-й остаточні підсумки дня підіб'ють подробиці. Ну, а ми з вами побачимося вже завтра о 17:40, як завжди, в цій студії. На все добре!